Annyeonghaseyo, 여러분. Ну що ж, з причинами і мотивацією щодо вивчення корейської мови ми вже з вами розібрались. Ну і тепер переходимо до самого процесу вивчення цієї мови. Звісно, цей процес буде йти набагато швидше, якщо ви займатиметеся з викладачем, з репетитором, але не завжди для цього є кошти. Ну і плюс викладачів зараз дуже багато, і знайти саме твого ой, як нелегко. Тому сьогодні я поділюся з вами матеріалами, які допомогли мені на початку зрозуміти, що таке корейська мова, як з нею працювати і що робити взагалі з усім цим далі. Як тільки я почала вивчати корейську мову, на мене чекала уже перша проблема. Це велика кількість інформації. Чесно кажучи, я не знала навіть за що спочатку братися, тому що всюди було стільки різної інформації, купу книжок, каналів на Ютубі, скільки уже сторінок в Інстаграмі про вивчення корейської мови, я їх навіть усіх не підрахую. І першу помилку, яку я допустила при вивченні корейської мови і що змусило мене просто припинити вивчати корейську мову на деякий час, це неправильно підібраний матеріал. Я знайшла якийсь канал на Ютубі, почала вивчати алфавіт за тим каналом, але так вийшло, що у нас не зійшлися характери з дівчиною, яка пояснює матеріал. Я її взагалі не розуміла. Я за 4 дні так і не змогла запам'ятати нормально хангиль. Тому в певний момент я вирішила, що корейська мова – це просто не для мене. Напевно, краще забути про цю ідею. І хоча справді на цілий місяць покинула вивчення корейської мови, я продовжувала дивитися дорами, уже цікавилася корейською культурою. І в певний момент мене почала брати така злість. Ну чому я не можу прочитати ці букви? Я постійно бачила в дорамах якісь вивіски магазинів. Інколи головні герої переписувались смс-ками, і я бачила усі ці букви. Я дуже злилася, що я не можу їх прочитати. Тому я все ж таки вирішила собі дати другий шанс. І зараз я вам розповім саме про ті матеріали, які допомогли мені піднятися з самого дна. Отже, я знайшла для себе ідеальне поєднання YouTube-каналу і підручника корейської мови. Корейський язик – базовий курс. Безперечним його плюсом, перш за все, звісно ж, є структура. Я, наприклад, знала, що сьогодні першим уроком я буду вивчати там ті звуки. Наступного уроку я вивчу наступні звуки. Там через урок ми вже почнемо вивчати першу граматику, а далі я вже знатиму базовий набір слів. Ну і щодо слів, то там після кожного уроку є цілий словник по темі. Ну і, звісно ж, треба відмітити, що там на кожному уроці є хоча б один текст, якийсь діалог на задану тему. І це дуже спрощує роботу, тому що ми можемо вивчити запропоновані тексти, підставити інформацію свою і вже почати говорити. Ну і ще, звісно ж, плюсом є велика кількість вправ. Мені було дуже важливо на початку довести усі вправи до автоматизму. Ну, але у цьому світі не буває нічого ідеального, тому перейдемо до мінусів. Там немає відповідей. Мені, людині, яка самостійно та ще починає тільки вивчати корейську мову, дуже важливо, щоб хоча б підручник вказав на мої помилки, які я роблю на початковому етапі. Тоді я би змогла зрозуміти, що мені потрібно ще раз переглянути, повторити і закріпити. Такої можливості у цьому підручнику немає. Ну а щодо слів, то тут теж були проблеми, тому що коли я починала переписувати слова уже до свого зошита, щоб краще їх запам'ятати, я робила перевірку у онлайн-словнику, і мені вибивали абсолютно інші значення, ніж були подані у книзі. Ну і до того ж, мене інколи дуже дивувала підбірка слів на кожну тему. Наприклад, чи не в першому уроці поряд зі словами мама, тато, брат, сестра було таке слово, як крістіянін, тобто селянин. Навіщо мені, людині, яка лише починає вивчати мову, яка повинна спочатку навчитися говорити на побутові, на найпростіші теми, знати такі слова? Звісно, це не дуже великий мінус, тому що ви можете самі регулювати вивчення слів і їх просто пропускати. Але в цілому самий підбір слів автором
він трохи інколи був нелогічним. Ну і звісно, все було б не так добре, якби під час проходження оцих всіх уроків по підручнику я би додатково не користувалася уроками на YouTube від школи Сан. Саме їх відео про те, як вимовляти кожен звук, допомогли мені нарешті розібратися у алфавіті. Ну і наступна річ, яка мені дозволила закріпити уже перші мої успіхи, це лекції на Coursera від університету Йонсе. Максимально доступно подана інформація. Професор Native Speaker з Кореї. Лекції самі по тривалості невеликі, тому ви не встигаєте втомлюватись і вся інформація добре вами засвоюється. Ну, хіба що єдиним мінусом для людей, які не надто добре володіють англійською мовою, буде те, що ці лекції записані англійською мовою. Проте, на мою думку, там англійська мова не така уже й важка. Зараз я не користуюся великою кількістю книжок, тому що зараз основним моїм завданням є здача топіка першого. І для цього я використовую одну книгу, яка допомагає мені відпрацювати граматику. Ну і також я підписана на декілька YouTube-каналів, які допомагають розібратися з тими чи іншими темами максимально доступно і зрозуміло. Ну що ж, це все, звісно, круто. З граматикою ми більш-менш розбираємося, ідемо повільно, але дуже стабільно. Але нам же ж потрібно якось десь ці знання практикувати. Тому виходимо у світ за допомогою додатків Interpulse. Я користуюся особисто ним уже дуже багато років. Там ви можете підібрати людей за віком, за мовою, за місцем народженням. Там інтерфейс не дуже зручний, особливо на телефоні, але до цього можна звикнути. Також дуже популярний додаток – це HelloTalk. Там ви можете писати свої перші тексти корейською мовою, і корейці зможуть їх виправляти. Ну і класика жанрів – це, звісно ж, KakaoTalk. Ну що ж, гаразд, ми вже маємо декілька друзів-корейців. Можемо з ними навіть уже вести переписку нескладними фразами. Ось ви вже домовилися про відеодзвінок у KakaoTalk. Це було би прекрасно, якби ви не забули про ще один компонент вивчення корейської мови – аудіювання. Знати деякі слова ви то знаєте, а от чи ви сприймаєте їх на слух – оце вже інше питання. У такому разі вам допоможуть, знову ж таки, канали на YouTube. Ну і, звісно ж, якщо ми говоримо про аудіювання, то отут перегляд дорам вам дуже у цьому допоможе. Ну, наприклад, ви вмикаєте дораму з англійськими плюс корейськими субтитрами і намагаєтеся повторити деякі фрази за акторами. Звісно, для нас, початківців, я думаю, це трохи заскладний рівень, тому варто почати з чогось простішого. Наприклад, з дитячих мультфільмів і з дитячих пісень. Ну і де як не тут, вам знадобиться знання текстів ваших улюблених кей-поп-пісень. Повторюйте слова за співаками, і вам це теж допоможе звикнути до корейської вимови та й самому трошечки цю вимову підтягнути. Ну і вишенька на бенто-торті – це додаток HiLocal. Якщо ви не хочете згоріти від сорому перед корейцем по відеозв'язку, ви просто завантажуєте цей додаток, заходите в будь-яку вибрану вами кімнату і спілкуєтеся по аудіозв'язку з корейцями. Я вважаю, що це взагалі ідеальний варіант для початківців. Люди не будуть знати, хто ви, звідки ви, що ви. Ну і таким чином ви максимально комфортно для себе зможете практикувати вже перші навички корейської мови. Ну що ж, на сьогодні це все. Якщо ви вже вивчаєте корейську мову і маєте певний досвід у цьому, поділіться ним у коментарях. Якщо вам потрібні підручники, про які я говорила у сьогоднішньому відео, напишіть мені в коментарях вашу пошту. Ну або ж зараз ви побачите мій нік в інстаграмі, ви теж можете туди писати, і я вам скину усі матеріали, про які я у сьогоднішньому відео говорила. І я думаю, ви помітили, що сьогодні я не сказала про одну дуже важливу річ – про слова. Але вивчення слів заслуговує окремого відео. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і очікуйте нове відео. Обіцяю, інформація буде дуже цікавою і корисною. До нових зустрічей! Аньян!